Святе Богоявлення, яке в народі називають ще водохрещенням, завершує цикл різдвяних свят. Після святкової літургії представники різних християнських конфесій збираються на загальноміському водосвяті, щоб спільно пережити радість Богоявлення. Ця свята Йорданська вода є тим просто видимим знаком Божої благодаті Христа Спасителя, яку Він кожному хоче уділити. Тож, дорогі брати і сестри, почерпнім сьогодні цієї Божої благодаті. Хай вона прийде в кожну домівку. Хай піднесе тих, хто хворіє. Хай потішить того, хто сьогодні сумує. Хай додасть сили тому, хто сьогодні її не має. Хай кожен з нас пам'ятає, що ми освячуємо воду в пам'ять про Христа Спасителя, який вчить нас іти до Бога, який вчить нас бути справжніми християнами, який вчить нас боротися з гріхом і виконувати Божі заповіді. Нехай благословення Христа Бога нашого, який у Йордані хрестився, буде з усіма нами. Христос хрещається. По завершенню молебню люди набирали освячену воду, пили і вмивалися нею, адже вірять, йорданська вода зцілює і душу, і тіло. Тернополянка Зоряна разом з малолітніми донечками відстояли церковну службу. Тепер прийшли по свячену водичку. Ми були з дітками в церкві і дуже почуваємося щасливими. Ваші дітки розуміють важливість сьогоднішнього свята? Ну, наскільки можу для їхнього віку, то стараюся пояснювати. Але ну, щось на своєму віці вже щось думаю і розуміють. Такі заходи єднають тернополян, адже водохрещенська вода є символом духовного очищення. Вода дійсно змиває всі гріхи, всі негаразди, так що це чудове свято. Я всіх тернополян вітаю з цим святом. Дуже гарне свято. Здоров'я всім бажаю. Хочу бажати всім тернополянам, щоб кожен з них почувався любленою дитиною Божою і жив так, як дитина Божа. Нехай ця свячена вода принесе в кожну оселю, в кожну сім'ю, в кожну хату щастя, радості багато і здоров'я повен міг покладе до ваших ніг, щоб зло і незгоди вас обминали боком. З Новим роком, святом Богоявлення. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ.